Треба тут на нас наводити стрілки. Бюджет ними затверджуємо. Який є бюджет в державі, такий маємо приймати. А ви, будь ласка, тоді готуйте. Якщо у вас є асоціація, на сьогоднішній день, уже пару днів пройшло, слава Богу. Ви звертайтеся, будь ласка, офіційно, на кабінет міністрів, прямо до Яценюка і пішіть. І возмущайтеся. Я вже підрахувала, скільки у нас із 32 сільських рад 20 не забезпечені заробітною платою. Тобто 12 сільських рад можуть себе забезпечити. Міська рада, Вилок, Королево, Велика Копаня, Паладь, туго, но може вижити. Федерація туго, якщо поставить службу лише один апарат на мінімальній зарплаті. Неветленколу, Олешник туго, Підвиноградово, Петрово, Теково і Шаланки. Сьогодні придумали хтось там собі якусь версію і ми маємо виконувати це. Ми розвалимо державу, якщо так можна жити. Працює 6 одиниць у сільській раді. Як можна скоротити і кого скоротити? Дома у себе має розписати, що я маю, що мені потрібно, де на що можемо нажимати, на що має вплив адміністрація, що ми маємо розробити для того, щоб вам прибавилися кошти.